російського опозиціонера Олексія Навального отруїли нервово-паралітичною речовиною з групи «Новачок». Про це повідомив речник уряду Німеччини Штефан Зайберт і назвав це вражаючою подією. Аналізи в російського політика взяли в берлінській клініці «Шаріте». Однак цивільні медики не мають необхідних заходів для виявлення таких складних отрут, тож звернулися по допомогу до лабораторії німецької армії «Бундесверу». Там і встановили, що то була за отрута. Німецький уряд найрішучішим чином засуджує цей напад і терміново просить Росію прокоментувати це питання, наголосив Зайберт. Німеччина також обговорить відповідну спільну реакцію з партнерами в ЄС і НАТО, а канцлерка Ангела Меркель скликає термінове засідання уряду. Водночас у Росії влада стверджує, під час лікування Навального в Омську слідів отрути не знайшли, а його критичний стан і перебування у комі, мовляв, наслідок проблем з обміном речовин. Нервово-паралітичну речовину «Новачок» створили в Радянському Союзі. Потім ця зброя перейшла до російських спецслужб. Нею намагалися отруїти у Британії колишнього російського шпигуна Скрипаля.